Давайте спілкуватися далі від міжнародної політики до релігійних питань. Георгій Коваленко, ректор відкритого університету, зараз швидесенько прочитаю вам, мої дорогі друзі, відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, священик Православної Церкви України. Рада вас бачити. Дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Наближається велике свято. Велике свято для православних і для католиків. Це Великдень, Пасха. Питання в мене перше таке. Ми розуміємо, що воєнний стан і що комендантська година, і це все погано поєднується з традиціями святкування і з відвідинами церкви. Як ви вважаєте, з якими зараз словами священники мають звернутися до вірян, щоб не порушувати комендантську годину і все-таки розуміти, що в країні війна, от і святкувати Великдень так, як диктують ці умови нинішнього воєнного стану? Ну, по-перше, Православна Церква України вже звернулася до вірян. Є офіційна заява Священного Синоду, в якій говориться, що ми маємо дотримуватися всіх правил комендантської години, і там, де буде комендантська година, богослужіння мають завершуватися до початку і розпочинатися після завершення комендантської години, і таким чином, що люди могли дістатися на службу. І є пряма рекомендація, там, де комендантська година є, звершувати пасхальне богослужіння зранку, одразу після завершення комендантської години. Це, в принципі, відповідає навіть євангельській історії, бо про воскресіння жінки-мироносиці дізналися рано вранці, коли йшли до гроба. Тому жодних порушень там церковних правил немає. Можливо, це трошки порушує наші традиції, але у нас вже був досвід часів коронавірусу, коли взагалі вся країна дивилася богослужіння онлайн. Там, де є закриті монастирі, чи люди живуть на території компактно, да, в принципі, може бути звершуватися богослужіння, може бути трансляція. І в тих регіонах, де, можливо, ситуація краща і є якась можливість, да, звершувати богослужіння, то церква радить всі ці питання погоджувати з місцевою адміністрацією і діяти так, щоб зібрання для вірян було безпечним. Ви, очевидно, так само читали багато постів у соціальних мережах і певних коментаторів, які говорять, що все московське нам зараз не підходить, ми не хочемо разом з ними навіть таке велике свято святкувати, як Воскресіння. Господнє, треба бути з усім світом, ну, мається на увазі, святкувати в той день, коли святкують католики. Що ви про це думаєте? Чи не є це якийсь певний момент використання ситуації чи маніпуляції, можливо? Ну, це відрізняється від різдвяної історії. Якщо Різдво більшість православних святкує 25 грудня за новим стилем, а меншість, до якої належимо ми і та сама російська церква, святкують 7 січня. Що стосується Великодня, то всі православні в світі святкують в один день за однією пасхалією. І тому, скажімо так, це не ми разом з Москвою святкуємо, це Москва святкує разом з усім православним світом. А щодо однієї дати Великодня, то ці перемовини давно йдуть. Йдуть між православною і католицькою церквою, до цього долучалися англікани, долучалися копти. Знаєте, у нас попереду 2000-ліття Воскресіння Христового, 2033 рік, да? І одне з, скажімо так, спрагнень християнського світу якось домовитися про одночасне святкування Великодня. І тому я б не політизував це питання зараз, тобто ми не можемо відпасти від всіх православних церков. Тобто ми тільки-но отримали томос від Вселенського патріарха, і тепер через Москву маємо якось відділятися від цього православного світу. Я думаю, що це з Москвою ніяк не пов'язано, наше святкування Великодня. Ну, ще одне питання в мене буде, якщо ви можете пояснити, що таке церковний трибунал. Тому що я про це читала і чула, що церкви ініціюють його щодо Кирила, а я не розумію, що це таке і чим це може для нього закінчитися.
Це звернення духовенства, до речі, Московського патріархату, священники Московського патріархату в Україні. Там же понад 300, може набагато більше підписів, це пару днів тому інформація була, вже 350 було. Вони ініціюють фактично суд Пентархії, да, тобто 5 древніх східних церков. Це є, скажімо так, якщо переводити на світську мову, це є міжнародний церковний трибунал. Якщо ж ми, як Україна, вимагаємо суду світського, да, звичайного, над тими, хто розв'язує цю війну, так само має бути певний суд, певний трибунал над ідеологами і натхненниками цієї війни. Зрозуміло, зрозуміло. На жаль, так стається, що часу немає. Я перепрошую, що мало з вами поспілкувалася. Наступного разу обов'язково більше. Георгій Коваленко, ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості.